Україна должна быть самостоятельной, Украина должна быть проукраинской, уйти от внешнего влияния как России, так и Америки. Украина должна помириться со всеми своими соседями, навести лад и мир внутри страны. Соромно. Стривайте. Тобто народний депутат України, представник «Слуги народу» пропонує помиритись з Росією? Ну, бо за логікою Шевченка – це ж наш сусід. Помиритись попри окупований Крим і Донбас, попри антиукраїнську пропаганду там? І все це, аби не було оцього примарного зовнішнього управління від США, яке такі, як Шевченко, самі собі вигадують, дуже, дуже соромно. Приведу вам приклад голосування в 2020 році закон про продаж землі. Референдум показав, що 64 чи 68 людей проти того, щоб продавати державну землю, взагалі українську землю. Більшість парламенту не хотіла за це голосувати. До ночі був розгляд цього питання, і вночі, вчасно, чи в 12 ночі, я вже не пам'ятаю, це питання було прийнято про продаж української державної землі. Соромно. Коли громадян запитують, чи треба зняти заборону з продажу української землі, вони проти. Це результат багаторічних перекручувань від політиків про злі іноземні корпорації, які скуплять і вивезуть чорноземи. А коли запитують, чи має право власник землі розпоряджатися нею на свій розсуд, українці погоджуються, бо розпоряджатися квартирою можна, а чому землею – ні. Це головна мета ринку – нарешті дати змогу власникам самостійно вирішувати продавати їм землю, здавати в оренду чи обробляти самостійно. Погано ви, пане депутате, із опитуванням розібрались. Соромно. Ну де совість? Не знущання про... Де, наприклад, оця наглядова рада, яка працює в хлібних місцях в державних корпораціях, іноземці, люди, які є лобістами іноземних корпорацій, які працюють сьогодні в наших державних корпораціях наглядателями, вони отримують по 300 тисяч гривень в місяць, 400 тисяч, мільйон гривень в місяць. Соромно! Наглядові ради – це не вселенське зло, на відміну від брехливих політиків, як Тимошенко. Наглядові ради захищають держпідприємства та їх головного акціонера – державу, а не іноземні корпорації. І саме вони слідкують, щоб керівництво підприємства не стояло на боці олігархів чи політиків. Така посада вимагає залучення дуже фахових людей, зокрема із-за кордону, де з корупцією ситуація в рази краща, ніж в Україні. Тож і працювати за низьку зарплату вони не підуть. Де ж совість Юлії Володимирівни, яка ледь не на кожному ефірі бреше про наглядові ради, геноцид і зубожіння? Соромно. Якщо ми можемо обвиняти людей в тероризмі, політиків високого рівня, називати їх терористами і не пред'являти підозри, не давати ніяких доказательств, якщо ми можемо закривати телеканали в то время, коли в законі о санкціях прямо запрещається закривати канали телевізійні і газети і так далі. Соромно. Закон про санкції не забороняє закривати телевізійні канали чи друковані видання. Тому, на щастя, ці канали закрили. До того політики, експерти та ведучі на них цілодобово транслювали російську пропаганду, критикували будь-які зміни в Україні, і все це в період війни з Росією. На жаль, для них досі відкриті соцмережі. А у депутатів із опозиційної платформи «За життя» так горить від закриття каналів, бо тепер маніпулювати думкою виборців та розносити російську дезінформацію стало складніше. Соромно. У нас сьогодні безробіття за часів два роки Зеленського зросло в два рази. Соромно. Президент, може, і не виконує частину своїх обіцянок, а до дій його партії та уряду може бути чимало питань. Але от тільки безробіття в Україні у 2020 році зросло не вдвічі, а на 16% відносно 2019 року та на 8% відносно 2018. У вас же стільки шансів критикувати по суті, а ви вигадуєте цифри. Соромно, пане Гончаренко, соромно.